Чумацька пісня «Чумаче-чумаче, чого зажурився?» Чумаче-чумаче, чого зажурився? Чи воли пристали, чи з дороги збився? Воли не пристали, ні з дороги збився, того зажурився, без долі вродився. Весь вік у дорозі марно літа трачу, ні жінки, ні діток ніколи не бачу. Темна моя хата, чорне моє поле, а діти без батька, голодні та голі. Як в будень, так і в свято, одно тільки знаю. Ярма нариваю, воли запрягаю, в далеку дорогу вічно поспішаю. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.